Затримали підозрюваних у підпалі офісу Товариства угорської культури 4 березня у місті Рівне та Кропивницький. Відразу ж силовики вирішили відправити чоловіків на Закарпаття для обрання міри запобіжного заходу. Перший судовий розгляд клопотання відбувся надвечір понеділка. Однак через неможливість з'явитися на засідання адвоката підозрюваного, який їхав до Ужгорода, суд оголосив перерву. Враховуючи клопотання про явку захисника, суд ухвалив оголосити перерву, надати час для ознайомлення з доповненням до клопотання, з підозрою пред'явленою та для забезпечення явки захисника. Відновили засідання наступного дня, 6 березня. Адвокат прибув до суду. Під час спілкування з журналістами зазначив, що його підзахисний – інвалід та учасник АТО. Свою провину у скоєному не визнає, що намагатиметься довести під час розгляду клопотання прокуратури щодо тримання під вартою. Тим самим просить суд його не задовольняти. Він є учасником АТО, неодноразово більше 5 разів був в АТО, отримав там інвалідність 2-ї групи, характеризувався до цього виключно позитивно, ні до якої кримінальної відповідальності не притягався. Та незважаючи на всі обґрунтування сторони захисту, суд задовольнив клопотання прокуратури, тим самим обравши запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відразу ж після цього до зали суду співробітники Служби безпеки доставили 2-го підозрюваного. Тут прокуратура також просила обрати запобіжний захід саме тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Підозрюваний також є учасником АТО. І 27 лютого вони разом перебували на Закарпатті. Про це свідчать камери спостереження, які були вилучені в ході досудового розслідування, зазначає сторона обвинувачення. Перебуваючи в нарадчій кімнаті, більше години суд врешті виніс постанову. Обрати відносно Білобородько Олександра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок тримання під вартою обчислюватися з 4 березня 18 року 19:30 по 2 травня 18 року 19:30 годин. Відразу ж після засідання адвокати заявили, що не виключають можливість подання апеляції. Однак ці дії ще будуть узгоджуватися з їх підзахисними.